16 лютого о 12:00 у Хмельницькому в читальній залі Центральної публічної бібліотеки сучасна українська письменниця, авторка популярних історичних романів Оксана Зиненко представить свою нову книгу «Побратим Гетьмана». Вона охоплює події визвольної війни проти Московії під проводом гетьмана Пилипа Орлика та кошового отамана Костя Гордієнка. Отож, про книгу, скільки тривала робота та не лише про це, не лише саме про цю книгу, а й про інші доробки пані Оксани. Отож, далі Оксана Зиненко, українська письменниця, авторка книги «Побратим Гетьмана». Доброго дня, пані Оксана, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Пані Оксана, знаємо, що, власне, це вже друга книга подібна, так? Вже не вперше пишете про Гетьманщину, власне. Розкажіть, чому ця епоха саме у вашому творчому доробку і саме ці герої? Це, насправді, вже третя. Перша була «Останній лицар Гетьмана», і я, до речі, презентувала її в 2020 році у вас в Хмельницькому. Другою стала «Таємна місія Гетьмана», відповідно, перша про епоху Гетьмана Петра Дорошенка і нашу сучасність. Там поєднані дві епохи, оскільки під час моїх досліджень історичних і роботи з науковою літературою дуже цікавим виявився той факт, що ці події нашої сучасності, зокрема, там йдеться про Київ 2014 року, і події з часів гетьмана Петра Дорошенка дуже схожі, вони повторилися дещо у часі. Тому, власне, виникла ідея написання цього роману. Другою стала, ось він, до речі, я його так коротенько покажу, другою стала «Таємна місія Гетьмана» як логічне продовження серії про епоху Гетьмана Івана Мазепи, про причини його рішення стосовно переходу тоді на бік шведського короля, про взагалі, що тоді відбувалося, причини поразки в сумнозвісній Полтавській битві і так далі. І от, власне, «Побратим Гетьмана» – це є вже третя книга з цієї серії. Вона стосується соратника і послідовника Івана Мазепи Пилипа Орлика, його подальшої боротьби, його спроби визволити Україну з-під московської окупації разом із кошовим атаманом Костем Гордієнко, який, до речі, похований у нас на Херсонщині, на Кам'янській Січі. Тому книги всі різні за сюжетом, їх можна читати окремо, але за епохами вони йдуть одна за одною для такого логічного розуміння подій, які відбувалися. От на сам початок питання, звідки от саме от такий напрямок, знаєте, такі історичні події, любов до історичних подій і так далі? Історію я захоплююсь ще зі шкільних і студентських років. Мені свого часу пощастило з викладачами цього предмету, змогли зацікавити, захопити. Тому я багато читала ще зі студентських років, скажімо, і наукової, і художньої літератури. Наукову літературу дуже люблю, читаю багато, але вибірково, звісно, не все підряд навчили, так би мовити, мене фільтрувати цю інформацію. І така мрія написати історичний роман в художньому стилі, оскільки я вважаю, що, ну, звісно, не всі можуть читати і полюбляють читати таку суху документалку, яку люблю читати я. А от в художньому стилі це сприймається набагато легше. І про це свідчать відгуки читачів. Дуже мені приємно, коли людина, прочитавши роман, потім починає шукати цю інформацію, додаткову інформацію, починає зазирати в праці наукові. І, власне, для цього вони покликані, ці книги, аби зацікавити, аби змусити вивчати нашу історію. Це те, що я люблю, і те, що мені подобається, і те, що, чим хочеться поділитися, скажімо так, цими знаннями, цими дослідженнями. І от у формі художньому, я вважаю, це працює от так легше, ніж в науковому для багатьох з нас.
Наскільки була копіткою робота над книгами, так, зокрема, і от про останнє видання, наскільки глибоко копали щодо історичних матеріалів? Можливо, це відвідували історичні місця? І які саме події були, якщо можете розповісти, які саме події в житті, до прикладу, Пилипа Орлика описуються в книзі? І це ж не лише, як ви вже сказали, документальна якась історія, а це ще й такий роман, історичний роман. Так, зазвичай робота над однією такою книгою у мене тривала рік, навіть більше. Стосовно побратима Гетьмана, вона вийшла навіть довшою у зв'язку з тим, що почалася повномасштабна війна. Я починала писати роман в Херсоні, продовжувала в Одесі, оскільки довелося виїхати, а завершувала вже в Києві. Тому цей рукопис мандрував зі мною десь так, як щоденник Пилипа Орлика разом із ним в еміграції. Так? І довго, побратим Гетьмана, півтора року тривала робота. Щодо джерел, так, звісно, це дуже багато інформації, дуже багато наукових джерел в цей час опрацьовується, в тому числі перевіряється інформація, яку читаєш в інших джерелах. І особисто я намагаюся відвідати ті місця, про які я пишу. Свого часу мені вдалося побувати в Чигирині, це гетьманська столиця Правобережної України колишня, і в Батурині. Про них, власне, саме в них відбуваються події останнього лицаря Гетьмана і таємної місії. Тому це дуже, дуже корисно там побувати, побачити на власні очі ці краєвиди, відчути енергетику, поспілкуватися з науковими співробітниками музеїв, які працюють в цьому плані дуже ґрунтовно, скажімо так. Мені теж потрібна їхня допомога з певних питань. Побратим Гетьмана, так, це, звісно, художній роман, там є художня лінія, однак все історичне тло цих подій, це 1710-1712 рік, воно абсолютно збережене. Тобто на фоні цих подій відбуваються певні пригоди героя, є головний герой, звісно, який проведе читача по всіх цих подіях. Отак, за участі, звісно, і шведського короля Карла XII, і Пилипа Орлика, і Костя Гордієнка, і всього того, що тоді відбувалося. Це період, коли в Бендерах помер Іван Мазепа, і Пилипа Орлика було обрано гетьманом в еміграції, а на лівобережжі владу прийняв гетьман Іван Скоропадський під протекцією Петра І. І оці дві протилежності. Угу. Ті часи Іван Скоропадський і Пилип Орлик, вони настільки різні, і настільки ми можемо просто багато уроків винести з цих подій. Бо історія наша – це уроки, які, на жаль, лишаються невивченими, і тоді вона повторюється. Тому хотілося про то поговорити і показати читачам, чому так відбувається. Знаєте, досить влучно сказали про те, що історія – це уроки, і, на жаль, вони не вивчені, тому що у силу дуже багатьох факторів, і найголовніше особисто для мене – це радянська пропаганда, яка просто знищувала українську історію, засекречувала дуже вагомі документи для українців, для встановлення України як нації, знищувалося абсолютно все, починаючи від мови, закінчуючи історичними фактами і таке інше. І ми, в принципі, знаєте, звикли до того, зараз вже підходи зараз змінюються. Зараз завдяки дослідникам нашим українським відкривається нова історія, відкриваються нові факти, і виявляється, що козаки – це не були бідними якимись селянами, які нічого не знали, а наші гетьмани, вони знали по декільканадцять мов і викладали у світових, у, власне, інститутах, університетах з світовим іменем, коли потрапляли за кордон. Так? На вашу думку, наскільки зараз справжня історія доступна українцям? І чи наскільки, власне, чи відкриті засекречені документи, чи може кожен, кому це потрібно, хто в цьому зацікавлений, дізнатися справжню історію України?
Так, безумовно, зараз ми маємо, на превелике щастя, такий доступ. В нашому розпорядженні багато праць сучасних українських дослідників. В тому числі, я знаю, що зараз і Швеція відкриває нам свої архіви, а там дуже багато цікавого. І зараз наші дослідники там працюють. І вже ми маємо навіть першу працю «Скарби шведських архівів», яка нещодавно була вийшла. І є у нас в YouTube-каналі декілька дуже цікавих і таких каналів історичних, які працюють в цьому напрямку, зокрема там канал «Історія без міфів», так, чи «Реальна історія». Це дійсно заслуговує на увагу, оскільки я гадаю, що саме зараз ми починаємо піднімати цей пласт, який довгий час був від нас прихований. В тому числі, в моєму романі, наприклад, «Побратим Гетьмана» присутній персонаж Кошовий атаман Кость Гордієнко, про якого дуже мало відомо українцям, оскільки ця постать була заборонена в часи імперії і в часи радянщини. Бо Кость Гордієнко був відвертим ворогом Московії і особистим ворогом Петра І. Його він ненавидів не менше, ніж Мазепу. Тому мені було важко знайти про нього інформацію, але вона є, хоча її небагато, і ще потребує дослідження його біографія. Однак те, що ця людина сьогодні цілком може бути для нас прикладом, як треба відстоювати інтереси своєї держави і як треба за неї боротися, це безперечно. Тому Гордієнкові присвячена певна роль в цьому романі. Звісно, його образ я намагалася розкрити настільки, наскільки це можливо на основі наукових досліджень, ті, які маємо. Ви дуже, як ви вже сказали, що ви любите історію, ви її вивчали не лише в школі, а й в подальшому, так? І загалом, про що ще хотіли би написати? Чи про що ще вже написали? І от має десь бути якийсь, можливо, вже якийсь є задум, план, коли що має вийти? Я зараз в процесі роботи, однак у нас, знаєте, я так рухаюсь поступово по епохам, і працюючи над «Останнім лицарем Гетьмана», скажімо, я накопала інформацію цікаву щодо Мазепи. Я, наприклад, дізналась, що Мазепа служив у Дорошенка 5 років на Правобережній Україні, що якщо він у нього служив, то і не просто він у нього очолював там розвідку, був його правою рукою, а це багато про що говорить, оскільки Дорошенко – це та людина, яка воювала із Московією, із Річчю Посполитою за єдину Україну. Так виникла ідея про роман з Мазепою. Далі логічним продовженням став Пилип Орлик, тому що завершується епоха Мазепи, починається Орлик. І от зараз я намагаюсь знайти і шукаю, і, в принципі, знаходжу інформацію про його сина Григора Орлика. Так? Це теж дуже такий цікавий персонаж. І хоча більшість його життя і діяльності пройшла за кордоном, однак його роль в українському питанні і його агентурна робота дуже цікаві є для нас. От я поки що займаюсь пошуком матеріалів, аби так би... Хоча, ви знаєте, сама біографія вже Григорія Орлика – це може бути окремий роман, оскільки в нього було надзвичайно цікаве агентурне таке життя яскраве. І так я поступово рухаюсь далі. Цікаво було б написати, можливо, про епоху ще гетьмана Кирила Розумовського. На теж є дещо такою повчальною для нас. Тому ідеї є, плани є, я над цим працюю, сподіваюся, що щось з того вийде. Повертаючись ще до цієї книги, так, власне, про яку говоримо, про «Побратим Гетьмана», коли, чи вже презентували цю книгу, якщо так, то в яких містах? І у Хмельницькому також варто повторити, коли і де буде презентоване видання? Книга була презентована тут у Києві, в бібліотеці, у Вишгороді, у Вишгородській бібліотеці, в Чернігові мене запрошували, я вже була з презентацією. Ось в Хмельницькому відбудеться 16 лютого о 12:00 в центральній бібліотечній системі, так, Хмельницькій. І планується далі в мене ще Одеса і музей гетьманства в Києві. Тобто є певний розклад заходів,
який триває. Якщо говорити про кількість накладу, скільки було видано примірників даної книги? Видавництво видає, ну, зазвичай це такі дані, які наразі не оголошуються. Видавництва, якщо навіть раніше вони писали на, в кінці книги на звороті тираж, то зараз навіть вони не пишуть. Тому що вона видається, от видали там певний тираж, деякий час пройшов, видавець спостерігає за тим, як книга іде в народ, як вона продається, скажімо так, розповсюджується, і тоді вони додруковують. Тобто говорити про те, що один раз видали її і все, це якби, ну так, ввести в оману, скажімо. Ну, тобто робиться непевний тираж, скажімо, там 2000-3000, потім він додруковується. Угу. Тобто так не можна сказати, скільки буде. Будемо сподіватися, що буде якнайбільше. От в інформації про вас зазначено, що «Останній лицар гетьмана» і «Таємна місія гетьмана» були дуже популярними серед населення і розійшлися з надзвичайною швидкістю. Чи плануєте такий же ажіотаж з третьою частиною? І загалом, пані Оксано, хотілося, щоб ви ще от відзначили, наскільки зараз українці стали свідоміше ставитися до своєї історії, наскільки полюбляють подібні книги, подібні видання з подібними сценаріями. От, наприклад, «Таємна місія гетьмана» – це вже друге видання. Тобто в 2021-му вона була видана одним тиражем, і він уже розійшовся, цей тираж, і зараз це вже другий тираж. Буквально в січні зробили другий тираж. Те саме, я сподіваюся, буде з «Побратимом гетьмана», хочеться вірити. Справа в тому, що зараз в умовах цієї війни, такої широкомасштабної, яка в нас триває з Росією, люди почали цікавитися історією більше. Тому що цікаво, дійсно, чому у нас так відбувається. Нам же ж постійно розказували, що це один народ, і у нас є певні наші історичні герої, з яких було зроблено таких, так би мовити, друзів Московії, зокрема, з того ж таки Богдана Хмельницького. Людям цікаво, чому, і я бачу, це мене дуже тішить, що на презентації люди приходять, вони цікавляться, вони ставлять запитання, на які я з радістю відповідаю. Тому що справді хочеться поділитися тими знаннями, оскільки буває так, що ти це знаєш, і тобі здається, що це мають знати ті, з ким ти спілкуєшся. Але так буває не завжди. Тому я з радістю завжди ділюся тими знаннями, які мені вдається отримувати тими дослідженнями. Тобто маємо такий зворотній бік цієї трагедії сьогодні, так, що люди почали цікавитись своїм корінням, своїм минулим. Ми знаємо також, що ви співпрацюєте з нашою хмельницькою письменницею Ольгою Саліпою. Розкажіть про неї, яка це співпраця? З Ольгою ми познайомились у 2019 році. Ми стали співавторами збірки «Покрова через збруч» від видавництва «KM Books». Там було декілька авторів з різних куточків України під редакцією письменниці Лори Підгірної. І отак, власне, саме, до речі, в Хмельницькому під час презентації цієї збірки «Покрова через вруч» ми з Ольгою і познайомилися. І за нагоди ми зустрічаємося. І наразі я от запросила Ольгу до нас у Київ. Я на базі бібліотеки київської веду історико-літературний клуб «Відродження», і ми щоразу запрошуємо туди і науковців, і істориків, і етнографів, і письменників, які працюють в історичному жанрі. От в березні, я сподіваюся, Ольга завітає до нас, на наш клуб, аби розповісти читачам про свої книги, зокрема ті, що стосуються Хмельницького, там, де в неї йде серія про Проскурів, і «Дерево роду», надзвичайно цікава і серія, теж історична тематика. Тому таким чином ми намагаємось тут на місці, в своїй бібліотеці, розвивати тему історії України і історичного жанру.
Ми вам дякуємо за ваші праці, дякуємо за те, що, власне, не покидаєте ідею, власне, описувати і в такому ракурсі події, історичні події нашої держави для пізнання, глибшого пізнання історії українцями. Отож, Оксана Зиненко, українська письменниця, авторка книги «Побратими Гетьмана». Була з нами. Дякуємо вам, пані Оксана, що доєдналася до нас.